Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврин, а це Юлія Мірчук. Вона є інструктором, старшим інструктором з бойової підготовки Нацгвардії України. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Насамперед, що таке інструктор з бойової підготовки, що таке бойова підготовка? Інструктор з бойової підготовки – це в першу чергу фаховий спеціаліст, який повинен орієнтуватися на напрямку, який він викладає, передусім. І на цьому етапі дуже і дуже важливо, в принципі, зараз, щоб кожен із тих людей, які мобілізувалися, навчалися, тобто підготовку першочергово вони проходять саме у нас, що є дуже важливим на даному етапі. Інструктор з бойової підготовки поділяється на різні галузі, тобто кожен має свій напрямок. Це, наприклад, вогнева підготовка, тактична підготовка, військово-інженерна підготовка, топографія та тактична медицина. Тобто, умовно кажучи, мобілізований, він потрапляє в певний центр, в якесь місце, це не є на фронті. Ні. І його навчають певних скілів, які повинні йому знадобитись вже на лінії фронту. Так, саме так. Першочергово, коли при початку мобілізації, після повномасштабного вторгнення, до нас на військове стрільбище заїжджали військовослужбовці, які мобілізувалися. І ми поступово, поетапно починали впроваджувати курс. Було дуже багато військовослужбовців, які до цього служили. Вже проходили у нас строкову службу, які були нашими контрактниками. Також це були зовсім зелені, юні хлопці, які взагалі не проходили військової служби. З ними було працювати трохи важче. Потрібно було починати, можна сказати, із нуля. Як правильно тримати зброю, як правильно нею володіти. Просто кожна із дисциплін, вона між собою пов'язана, в першу чергу. Тобто не існує хорошої медицини, чи хорошого тактичного медика, парамедика, бойового медика, якщо він не знає, як правильно себе вести у тій чи іншій ситуації, коли ми говоримо про зону бойових дій. Тобто ми між собою, інструктори, контактуємо і даємо змогу військовослужбовцям відчути, що не потрібно зациклюватись на одному напрямку, бо один без одного фактично неможливий. Тобто у разі, наприклад, обстрілу якогось, кожен військовослужбовець повинен пам'ятати про те, що потрібно там заховатись, укритися, прикрити життєво важливі органи, я маю на увазі, точніше, судини, так, якщо ми говоримо про уникнення масивних кровотеч по можливості. От, і це ми даємо на кожній із дисциплін. Тобто розуміння того, що одна без одної дисципліни просто не будуть мати ніякого значення, коли вони знаходяться в місці проведення бойових дій. Я правильно розумію, умовно кажучи, мобілізований, він потрапляє на навчання і він повинен пройти кожен етап цього навчання, кожну частину бойової підготовки, тобто і медицину, і стрільбу тощо. Так, так. В нас на початку, коли тільки люди починали заїжджати, це було просто, я можу сказати, конвейер був на цьому етапі. Ми працювали там зранку до пізнього вечора для того, щоб встигнути підготувати ту кількість людей, яку нам привезли. Бувало таке, що ми там за добу могли пропустити там близько 300 людей. При підготовці. Так? Нас ділили на певні категорії, кожен інструктор відповідав за свій напрямок, проводилися заняття. І після того відправлялися люди і набиралися нові. Вже пізніше, коли наша військова частина почала брати участь у бойових діях, ми формували вже окремі підрозділи і з ними проводилася більш глибока підготовка для того, щоб вони себе могли проявити якісно в першу чергу і змогли уникати якихось певних ситуацій, які змогли би вплинути на підрозділ. Я маю на увазі, чим більше поранених, наприклад, буде із певного підрозділу, тим гірше наша група впорається із завданням, яке поставило командування. А скільки триває в середньому бойова підготовка? В середньому одного 3 місяці. Кожного мобілізованого, так? Так, тобто в нас заїжджає підрозділ, і ми порядку там 2-3 місяців проводимо підготовку. Залежить від їхніх задач. А як вони виглядають, ці курси? Це не 3 місяці сидять мобілізовані в класі, записують там, Ну, в нас теоретичні заняття також є. Тому що, якщо я говорю суто за свій напрямок, якщо враховувати, що
У мене 95% людей, які не мають поняття у медицині. Тобто це в мене там механіки, інженери, там люди, які працюють там в сфері IT, припустимо. І сьогодні вони стають бойовими медиками. Тобто дуже складно з ними одразу починати говорити на якісь там з медичною термінологією, наприклад, вони зовсім не знайомі, так, і з ними важче працювати. Та й, в принципі, навіть ті люди, які мають медичну освіту, з ними також було важко в якому плані. Цивільна і військова медицина, вони кардинально відрізняються одна від одної. По-перше, структурою травм, яку може отримати людина в зоні проведення бойових дій, та тут у цивільному житті. От, і найбільша складність була от у цьому, щоб вони зрозуміли, що медицина, яка тут, до якої ми тут звикли, тобто там щось трапилося, пішов до лікаря, проконсультувався, прийняв лікування і все гаразд. Тобто там потрібно думати швидко і робити швидко. Конкретно, який ваш напрямок? На даний момент я працюю з напрямком тактична медицина, готую бойових медиків. А друга моя спеціальність – інструктор з вогневої підготовки. Що більше подобається – лікувати чи стріляти? Більше лікувати, мабуть. Більше лікувати, навчати. Кожна, я ще раз повторюю, кожна дисципліна по-своєму важлива. Але передусім, якщо враховувати зараз, що відбувається, зі стрілецькою зброєю хлопці рідше працюють, аніж із наданням допомоги на полі бою. Тобто, якщо раніше тактична медицина і поняття взагалі тактичної медицини чи допомоги було досить таке непопулярне і далеке, то зараз все змінилося з початком вторгнення. Тобто, людям зараз не потрібно нагадувати про те, що вони необхідні, їм необхідно там хапати максимально інформацію, намагатися практично навчатися. Вони вже розуміють, для чого вони це роблять, особливо, коли ми працюємо із хлопцями, які вже повернулися із зони проведення бойових дій. Вони зовсім по-інакшому себе поводять і задають зовсім інакші питання. Тобто вони, якщо на початках вони доволі, певна кількість людей доволі скептично відносилися до цього питання. До тактичної медицини? Так, так, так. Тобто вони розуміли потрібність самого вивчення і як теоретичного, так і практичного. Після повернення думка кардинально міняється. Чому? Тому що якщо ми говоримо, що, наприклад, ми готуємо бойових медиків, і вони повинні там надавати допомогу, то чому бойовий медик не може бути також поранений чи, до прикладу, вбитий? І тоді допомога лягає на плечі будь-якого бійця із підрозділу. Немає значення, хто буде надавати допомогу. Вони всі в одинаковому такому режимі готуються. До цього кожен повинен знати, як мінімум, те, що знаходиться у їхніх аптечках, і як вони можуть цим скористатися. От, а якщо ми говоримо про бойових медиків, то ми з ними працюємо більш глибше, теми, які ми не даємо звичайним бійцям. Тобто вони мають бути на рівень, а то й два вище від звичайних бійців, які просто, знаєте, вміють як користуватися банально турнікетом. А який ваш шлях був до тактичного медика? Звідки любов до медицини? Як ви навчались медицині? Я ще зі школи вирішила, що я хочу бути медичним працівником. Мабуть, ще там в класі 9-10. От. І після навчання у медичному коледжі стала на військовий облік одразу. І приблизно через місяць я вже підписала контракт із Національною гвардією. От. І коли проходила курс молодого бійця, паралельно на стрільбищі працювали інструктора, які навчали людей. Одразу було зрозуміло, що це доволі цікаві заняття. І я вирішила, що після того, як закінчу курс молодого бійця, хочу спробувати. Адже там і знала, що є спеціальність така, як тактична медицина. От, і, скажу чесно, було дуже складно, як морально, так і фізично також. Наші заняття складались також як з практичних, так і з теоретичних занять. Багато було таких речей, які деморалізували нас, можна так сказати. А які, наприклад? Наприклад, найбільший посил був на, по-перше, фізичну витривалість нашу і стійкість. Тобто інструктора всіляко намагалися нас кричати на нас. Щоб відтворити подібність до поля бою? Так, ми це називаємо так званим стрес-тестом.
Ага. Як він відбувається взагалі? У нас є певна задача від нашого інструктора, яку ми повинні виконати. Тобто пройти певний шлях до нашого пораненого. Все це дуже, ну я не можу сказати, що це все схоже дуже до бойових дій, але максимально вони намагаються збити нас із маршруту, наприклад, нашого. Так? Що це починається? Наприклад, ми в повній екіпіровці, в бронежилеті, в касці, з особистою зброєю, з аптечкою медика. Вона доволі велика містка, там більше 30 кілограмів взагалі аптечка важить медика. Бойового медика? Бойового медика, так. Ого. Ну, звісно, зараз там, ми коригуємо ці речі, тому що неможливо людині протягом тривалого часу з такою вагою і в повній екіпіровці бути маневреним, я б так сказала. Так, якщо ми говоримо там про бліндажі, наприклад, окопи і тому подібне. От, і від початку у нас є певні фізичні навантаження, нам потрібно пробігти, нам потрібно проповзти, коли збоку ще димлять або горять шини, наприклад, коли ти нічого не бачиш. Тут важлива також і командна робота. Тобто ми завжди відпрацьовували в двійках. У мене завжди там була пара, яка повинна була би допомогти мені у проходженні цього. Чому? Тому що у нас були перешкоди, які самотужки ми б не змогли здолати. Тут важлива командна робота, щоб ми один одному допомагали. От, і постійно зверху такий пресинг, коли збоку стріляють холостими набоями, бігають інструктора біля нас, там кричать про те, що не потрібно вже до цього пораненого повсти, він вже загинув, наприклад, що і там ми дуже довго це робили, ми це зробили неякісно, тобто морально давили, але пізніше я зрозуміла для чого. Тому... Ви зараз теж це робите? Так. Я це зараз роблю. Чому? Тому що, мабуть, при першочергових підготовках, перед тим, як хлопці виїжджали на схід, ми старались більше акцентувати на самому поясненні і практиці. Але це зовсім не порівнюється із тим, коли проводяться активні бойові дії, коли стрільба, коли внаслідок якогось удару, наприклад, здіймається пил, чи падає дощ, чи темрява, там різні погодні умови, знову ж таки, якщо ми про це говоримо. Це зовсім відрізняється від того, коли ми в стані спокою, просто з ними поспілкувалися, відпрацювали практично і після того там порозходилися відпочивати. От, і ми активно впроваджуємо ці стрес-тести, певні якісь фізичні навантаження поміж цього, щоб хлопці розуміли, що так спокійно там не буде, як зараз тут при підготовці. От, і вони, в принципі, адекватно до цього ставляться. Підвищити голос і крикнути, іноді це дуже допоміжна річ. В принципі, для їхнього розуміння, а так вони краще сприймають і розуміють. І при певному покаранні вони вже після цього так, ну, не порушують дисципліну, тому що люди є різні. Якщо враховувати, що це хлопці там від 20 років до чоловіків 60 років, різна вікова категорія, дуже складно на початку завоювати якийсь авторитет серед чоловіків. Тому що коли вони приїжджають і бачать, що стоїть там дівчина, дівчата, у нас є двоє взагалі у відділенні жінок, от вони не сприймають нас як військовослужбовців, потрібно ще завоювати якийсь авторитет у них і дати розуміння того, що ми такі ж самі спеціалісти, як і інструктори, які оточують нас. Окрім того, що ви навчаєте тактичної медицини, ви також навчаєте стріляти. Звідки ви навчились стріляти і звідки любов, в принципі, до зброї? Любов до зброї у мене ще, по-перше, від мого батька. Мій батько також військовослужбовець. Він інженер по експлуатації ремонту зброї взагалі. Для нього це дуже близька тема. І з самого дитинства я часто з батьком виїжджала на стрільбища, ходила на полювання із ним. Тобто до зброї я привчена ще з малку. Для мене це, в принципі, нічого нового не відбулося, коли я прийшла в армію і взяла до рук зброю. Я до цього вже стріляла. От, і якщо було враховувати, щоб взагалі стати на посаду старшого інструктора, людина повинна мати дві освіти, точніше, дві спеціальності з бойової підготовки. Тобто, перша моя – це тактична медицина, а друга, я навіть не сумнівалася, що це буде вогнева підготовка. Вона мені була найближчою, я люблю стріляти, мені це подобається, і
Я навіть не сумнівалася про те, що другою спеціальністю буде вогнева. А довго ви навчались стріляти? Ну, взагалі, поняття навчитись стріляти, навчились ми стріляти ще на курсі молодого бійця. А якщо враховувати вже, що в процесі навчання ми опановували новий вид озброєння, то такі курси тривали більше місяця. А яке нове озброєння ви опанували на курсі? Якщо до цього я стріляла тільки з автомата і з пістолета, то вже після цього ми працювали із снайперською гвинтівкою. Ми працювали також із кулеметами, ми працювали із КПВТ. Це КПВТ – це що? Крупнокаліберна зброя. От, вона встановлюється там на техніку. І також стріляли із нього. Ну, найцікавіше мені, мабуть, були вправи на кучність, влучність. І найбільше мені сподобалося працювати із снайперською гвинтівкою. Скільки часу ви вже працюєте інструктором? 5 років. І скільки приблизно за цей час людей ви там навчили чи покращили їхні вміння в тактичній медицині і в стрільбі? Якщо брати тактичну медицину, то більше 10 тисяч людей. В чому от найважче бути інструктором? Яка складність роботи? В чому полягає складність? В першу чергу це різні умови для відпрацювання. Зараз я говорю як і про погодні умови, тобто переважна більшість наших занять відбувається на вулиці, в полях. От, і, мабуть, на цьому етапі складно, найбільша складність із людьми. Люди є різні, і люди по-різному сприймають цю інформацію, яку подається. Якщо ми говоримо до початку вторгнення, то люди доволі скептично до цього відносилися, як я вже казала раніше. Чому ніхто не розумів, для чого їм цьому навчатися? Тобто їм не доведеться, в принципі, надавати допомогу, тобто витрачати свої там сили, ресурси для вивчення чогось нового, не всім здавалося там правильним чи не мали цього бажання. Якщо говорити про теперішній час, то люди самостійно вдосконалюються в плані після занять. Є дуже багато на даний момент інформації, в принципі, яку ми можемо використати, там, знайшовши в інтернеті, щось нове вивчити, побачити. І складнощів в тому, щоб зараз людина щось нове вивчила, в принципі, немає. Головне – бажання і розуміння в першу чергу. Тому що дуже багато людей, які от приходять, наприклад, до нас на курс, і я розумію, що це люди, які будуть ставати бойовими медиками у підрозділі. Перше моє питання, чи вони самостійно вирішили стати на цю посаду. Чому? Тому що іноді буває так, що людина не вирішила, чим вона, наприклад, хоче займатися по штатній структурі, маю на увазі в підрозділі, і просто ставлять, хто не знайшов своє місце, скажу так. От, і це дуже погано. Ми з такими людьми намагаємося не працювати в плані не ставити їх на такі посади відповідальні. Є люди, які цього просто-напросто бояться. Тобто від самого вигляду крові там, чи запаху самої ж крові просто людина може втратити свідомість. Перше питання, чи потрібен такий медик? Не кожна людина може це зробити. Тобто це дуже там просто виглядає і звучить, коли ми проводимо курс, і у нас манекен, який не кричить, який не кровить, а кусок резини, грубо кажучи. Інша справа, коли це жива людина, яка потребує допомоги і швидкої допомоги. Тому що якщо неправильно надати допомогу в плані не заакцентувати на найважливішому, то в нас є буквально там 2-3 хвилини до того моменту, поки людина може загинути. Якщо ми говоримо, наприклад, про масивні кровотечі. І потрібно кожного разу людям пояснювати пріоритетність, в якому плані, що першочергово потрібно зробити у разі того чи іншого поранення. Тобто їхні знання і навички повинні бути доведені до автоматизму, щоб у бойовій ситуації взагалі вони не налякалися і не розгубилися. Спрацьовує тут людський фактор. Зрозуміло, що не кожна людина може впоратися із там, якоюсь стресовою ситуацією одразу. От, у нас вже були випадки,
коли хлопці надавали допомогу своїм товаришам, не це тільки на медики. Фронті? Так, так, це вже на сході. Не тільки це були медики, працювали звичайні бійці, рятували життя. Найгірше, мабуть, коли ми часто спілкуємося з хлопцями, особливо ті, які на сході знаходяться. І найгірше, мабуть, і найстрашніше це отримувати повідомлення або продзвінки і питання хлопців, чому там я його не врятував, наприклад, і описує мені, розповідає ситуацію, що трапилося. Тобто людина одразу поникає. І потрібно дати розуміння, що в цій ситуації він був просто безсилий. Який би там висококваліфікований спеціаліст на той момент не знаходився біля цієї людини, на жаль, допомогти їй не було вже можливості ніякої. І це дуже підриває їх. Тобто, якщо от сталася така ситуація, після цього потрібно зробити все можливе, щоб руки в цієї людини не опускалися, і вона в подальшому розуміла, що може далі надавати допомогу і допомагати іншим людям. Тобто зупинятися на цьому не потрібно і там казати, що я більше там не буду виїжджати у якості, наприклад, медика. Важливо. Хлопці молодці, стараються і кожен раз вдосконалюються. У них кожного разу зовсім інакші вже питання виникають. Якщо на початках вони були доволі такими там примітивними, як а можна сказати? Приклад, щоб я міг зрозуміти? Ну, наприклад, чому турнікет накладається вище місце поранення, а не нижче? Адже у нас є судини, які також повертають судини повертають кров до серця, наприклад, так? І от найчастіше це найкраще вони візуально сприймають, коли ти на дошці, наприклад, намалюєш всю там серцево-судинну систему, до прикладу, поясниш всі там переваги, мінуси того чи іншого випадку, наприклад, по травмах. Тобто, наприклад, після того, коли пояснюю, дуже важливо зрозуміти по них, чи вони зрозуміли. Скажу так, тому що коли я запитую після якоїсь теми, чи все всім зрозуміло, мене лякає їхнє мовчання. Якщо вони не запитують, або вони все зрозуміли, або вони не зрозуміли нічого. Тоді ми не переходимо далі, повертаємося знову ж таки, доки вони все не зрозуміють, що необхідно робити, ми не переходимо до наступної теми. Через це наші заняття можуть розтягуватися на довший період часу. От, і з медиками ми працюємо більше. У мене була група, з якою ми працювали майже 2 місяці. От в цих хлопцях я була впевнена на всі 100%, і вони гарно спрацювали. В принципі, усі поранені, яких можна було врятувати, вони врятували. А часто телефонують з фронту, щоб запитати, чи навпаки, можливо, які просто психологічно хочуть підтримки? Частіше ми списуємося, ніж зідзвонюємося, тому що у них, в принципі, там часу дуже немає, я б так сказала, на якісь там довгі телефонні розмови. Але найбільше, зазвичай, питань у них виникає по медикаментах. Адже якщо ми говоримо про бойових медиків, то на цьому етапі ми їм даємо повну фармакологію, що вони можуть робити, що не можуть робити, певні там невідкладні стани приведені там того чи іншого препарату. От і найбільше вони зациклені на медикаментах. Найбільше вони бояться вводити. Якщо ми говоримо там про постановку внутрішньовенного катетера для поповнення об'єму циркулюючої крові, наприклад, ми також це відпрацьовуємо. Тобто вони бояться зробити щось не так. На цьому етапі часу боятися у нас немає. Тобто вони повинні також це розуміти. Найбільше питань по цьому виникає. А в загальному всі навички при тих чи інших пораненнях, вони знають, що робити і як надавати допомогу. А був випадок, я не знаю, чи це по формі, чи це правильно робити, але що ви, по суті, онлайн зараз на фронті якось допомагали рятувати життя? Такого не було. Такого не було. Були просто ситуації, які ми обговорювали після того, коли хлопці надавали допомогу, запитували, там, чи все вони правильно зробили. Ми вже з ними там працювали і говорили, особливо там після повернення. З ними дуже працювати важко після того, як вони повертаються. Вони не хочуть говорити про це.
Тобто з ними потрібно спілкуватися, ще поки вони там знаходяться, поки вони ще на адреналіні, у них азарт після наданої допомоги. От, коли вони повертаються, з ними вже важче набагато працювати. Люди хочуть забути все те, що вони там побачили, відчули, тому що ситуації різні є. Там, ми намагаємося обговорювати якісь позитивні речі, наскільки це можливо позитивні речі, так, що хоча б одне врятоване життя кимось із них вже дуже багато чого вартий. Тобто там чийсь батько, син повернувся додому. Хочу, щоб вони також це розуміли, що як би там не звучало, усіх врятувати, на жаль, неможливо. І вони також повинні це розуміти. От, а працювати, вдосконалюватися кожен із них повинен. І там для себе щось відкривати і розуміти щось нове і більше. Вони цього не бояться. Навчатися, щось спробувати нове, не бояться. Тобто, якщо ми говоримо про якісь там складніші маніпуляції, які, в принципі, вже відносяться до лікарських маніпуляцій, вони найбільш зацікавлені у них. Наприклад, є таке поняття, як крікотиреотомія або крікотиреотомія або конікотомія. Наприклад, якщо якась є серйозна травма обличчя, коли ми не можемо забезпечити прохідність верхніх дихальних шляхів і переживаємо про те, що людина може у нас загинути, це часто при опіках верхніх дихальних шляхів відбувається. І я боялася взагалі давати таку тему хлопцям, тому що там необхідний скальпель, там необхідно робити спеціальний надріз, і це не так, як у фільмах виглядає. Тобто надрізав, вставив соломинку коктейльну і все гаразд. От. І вони найбільше цікавляться ось такими більш серйозними процедурами. А що робити, якщо так трапиться? А що робити, якщо так трапиться? І скажу, на початку я дуже боялася давати такі теми людям, тому що до цього вони ніякого досвіду, в принципі, з цим не мали, але якщо враховувати там невідкладну ситуацію і те, що це може їм знадобитися, ми працюємо там. Знадоблялося? Слава Богу, ні. Не потрібно було цього робити. Зазвичай це масивні кровотечі, накладання самого турнікету. І є певні, знову ж таки, нюанси, коли ми говоримо, наприклад, що необхідно перевіряти кишені перед накладанням турнікету. От була також ситуація, коли чоловіку відірвало кінцівку до коліна, і наш хлопчина надавав допомогу, затягував турнікет і запитував ще у цього бійця, чи у нього немає нічого в кишенях. Він там відповів, що ні, і коли він затягував турнікет, у нього в кишені знаходився павербанк. Тобто, якщо би цей турнікет він наклав на якийсь предмет, який є у кишені, то на цьому етапі він просто би не зупинив кровотечу. Ось такі речі також ми постійно акцентуємо і намагаємося, щоб люди розуміли, що надана допомога – це одна справа, а якісно надана допомога, і перевірити усі певні там чинники, які могли би завадити надати допомогу, необхідно. Це я трошки зі свого боку хотів би запитати. Ви навчаєте дуже багатьох мобілізованих. У мене, наприклад, є страх крові. Як вчити людину, яка боїться крові? А я впевнений, що такі прецеденти бували. Є. Скажу вам більше, навіть ті люди, які думають, що не бояться крові, не бояться якихось травм, в кінцевому результаті, знову ж таки, спрацьовує людський фактор, і передбачити цю ситуацію неможливо. Як перестати боятися крові? Ніяк. Це неконтрольований процес. Ви не можете передбачити, як ви будете діяти. Тут більше від того залежить від сприйняття людини. Тобто, якщо людина просто боїться і не буде підходити, не буде нічого робити, ми просто рекомендуємо хлопцям, як мінімум, там затиснути судину, почекати на ту людину, яка зможе це зробити, створити так званий прямий тиск. Тобто, таким чином ми можемо виграти час. Якщо людина не може кардинально щось зробити, наприклад, ми говоримо про таку маніпуляцію, як тампонування, судин, це ті місця, на які ми не можемо накласти турнікет, а людина стікає кров'ю. Тобто ми тут рекомендуємо в цьому випадку, якщо ти не можеш запхати пальці у рановий канал, якщо ти не можеш знайти судину, якщо тобі стає погано і людина до того, що може втратити навіть свідомість, ми просто рекомендуємо затискати
судину, яка знаходиться вище місця поранення, для того, щоб до того часу встиг там прибігти медик чи будь-яка людина, яка здатна буде це зробити. Це важливо. Ну, долі секунди вони грають дуже велику роль, насправді, по великому рахунку. Не потрібно, щоб людина до каплі крові стекла того, як вона може загинути. Достатньо всього лише половину об'єму циркулюючої крові для того, щоб людина вже не прийшла до тями. Якщо я не помиляюсь, переважно люди бояться чужої крові, а не своєї. Є випадки, коли люди бояться насправді своєї крові. Тобто, справді, бувають ситуації, знову ж таки, якщо ми говоримо про наші тренування в спокійних умовах, так? Якщо ми говоримо про те, що людина думає, що вона не боїться крові, варто лише згадати ситуації, коли ми закупляли, наприклад, томатний сік, або там томатну пасту, розбавляли її з водичкою і симулювали, що у нас є масивна кровотеча. І коли ми додатково, наприклад, накладали на живу людину якісь травми, скажу так, у нас була ситуація, коли ми, у нас була там задача у наших медиків забрати свого пораненого. І при евакуації пораненого почався обстріл, і у нас був ще один поранений. На цьому етапі ми закопали його ноги у землю, облили його штучною кров'ю. І при підході наших медиків я побачила, що у них на лицях написано, що вони не хочуть за ним іти. Тобто збоку це виглядало дуже і дуже страшно. Реально вони бачать людину, яка рухається, яка кричить. І бачу, що ну, візуально здалека виглядало так справді, ніби у людини висока ампутація. І одразу було видно по обличчях, що люди бояться. Навіть ті, які говорили, що крові не бояться, що будуть надавати допомогу в будь-яких умовах, налякалися. І оцей стан ступору дуже швидко потрібно розтрясти. Тобто потрібно якось спонукнути його, найчастіше це там крикнути, наприклад, або потягнути його за собою. Психологічний тиск в цьому випадку для них пізніше грає дуже хорошу, зіграє дуже хорошу службу. Коли людина розуміє, що це буде не так, як на полігоні, не так просто в спокійних умовах, як там це трапляється насправді, коли допомога надається в будь-яких умовах, в принципі, якщо це умовно безпечно для наших медиків, ніколи не потрібно забувати, що є такі випадки, коли медик повинен працювати як бойова одиниця підрозділу. Він не повинен зриватися з місця і бігати, відтягувати і одразу надавати допомогу усім. Є певний протокол, за яким ми повинні слідувати, для того, щоб вберегти більше життів в першу чергу. Тому що якщо медика ми будемо відправляти за кожним бійцем, який поранений, у нас дуже швидко закінчаться медики. Зачасту надають допомогу самостійно собі хлопці, якщо вони мають таку можливість, і не завжди потрібно до цього пораненого вибігати і надавати допомогу. Або ж це двійка, яка знаходиться поруч, або найбільш там людина, яка знаходиться недалеко від нього. От, тобто медик – це ресурс, і дуже важливий насправді ресурс. Кожна людина важлива, кожна там бойова одиниця нашого підрозділу важлива. Але якщо ми дуже швидко почнемо втрачати медиків, і більш кваліфіковану і якісну допомогу буде просто нікому надавати. Адже не завжди евакуація відбувається в той момент, як тільки трапилось поранення. Якщо ведеться активний обстріл, наприклад, там карета швидкої медичної допомоги не приїде зараз. Зазвичай це броньована техніка або будь-яка техніка, яка може вивезти цих людей. І не завжди це відбувається, що на місце, на якому трапилося це поранення у людини, туди приїжджає техніка. Часто буває таке, що хлопцям доводиться ще кілометр-два, то й більше нести його на ношах або на собі, для того, щоб донести його до евакуації. Це складно. Тобто, на початках дуже хлопці дивувалися і ображалися, чому ми примушуємо їх, умовних поранених, на собі тягнути. Тобто надали допомогу на ноші, там кілометр-два ми з ним біжимо. Не розуміли, для чого ми це робимо. Зрозуміли після того, як повернулися зі сходу. Оце ми поговорили про медичну допомогу, а якщо про вогневу підтримку чи вогневе навчання, які от такі найбільші проблеми в цьому компоненті? Взагалі маєте на увазі в підготовці? Так, в підготовці. В підготовці, ну,
В першу чергу починаємо ми з того, що ми наголошуємо заходи безпеки при поводженні зі зброєю. Ніхто не застрахований від випадкового пострілу. Тобто, коли ми знаходимося на бойовому чергуванні, чи коли хлопці знаходяться на сході, зброя у них завжди заряджена, в першу чергу. І розуміння того, що у руках є річ, яка може завдати комусь шкоди, дуже важливо. Акцентуємо завжди на правильному поводженні зі зброєю, що не можна її там направляти в сторону людей, якщо це наші хлопці. А дослухаються? Так. Так, дослухаються. Зазвичай дослухаються після того, коли зроблять якусь помилку. Слава Богу, у нас там не було ситуацій травматизму, але в людей ще не було якоїсь такої набутої навички, що в неї в руках заряджена зброя, і будь-який рух, наприклад, коли ми відпрацьовуємо якісь тактичні вправи, коли пересування в двійках, наприклад, або стрільба в русі, автомати завжди заряджені, і палець постійно в них знаходився на спусковому гачку. Тобто його потрібно забирати до того моменту, поки ми не готові зробити постріл, поки ми не прицілились, не побачили мішень і не вистрілили. Так, і зачасту хлопці постійно просто тримають палець на спусковому гачку для швидшого, як вони думають, для того, щоб швидше провести постріл у разі потреби. Але оцей момент, коли, наприклад, хтось оступається, там нерівна поверхня, банально, слизько, буває, якщо ми говоримо там про зимовий період часу, чи болото. І це може закінчитись насправді фатально, якщо людина не буде враховувати ці речі. От, і акцентуємо в першу чергу на цьому, на правильних бойових стійках, тобто на положенні для стрільби, на роботі зі спусковим гачком, правильне прицілювання і в першу чергу готовність їх до цього першого пострілу. Дуже цікаво було спостерігати за людьми, які взагалі вперше взяли до рук зброю, які здійснювали оцей перший постріл. У нас подається команда, вогонь. І після цієї команди люди повинні здійснювати постріл. І бувало так, що там до хвилини часу я не розуміла, чому цей військовослужбовець досі лежить на землі. Ми вже зараз збираємося проводити там розряджання зброї, перевірку після. А він ще не зробив жодного пострілу. А чому він не робив постріл? Він боявся. Звуку? Боявся. Чи? Ну, звук він вже мав би звикнути, мабуть, тому що товариші справа, зліва від нього вже зробили постріл. Найскладніше для нього було зробити оцей спусковий, натиснути на спусковий гачок і здійснити перший постріл. А після цього блок оцей падає в людини всередині? В більшості так. Але є люди, бували люди у нас такі, які після кожної стрільби руки трусилися, очі заплющувалися у момент пострілу. Тобто ми намагаємося з цим працювати, пояснювати. Людина повинна звикнути до звуку пострілу. Є невеличка віддача, якої також бояться люди, в принципі. Тобто тут ми вже наголошуємо на тому, щоб вони правильно тримали зброю, для того, щоб уникнути якихось там додаткових травм, наприклад, в процесі стрільби там, чи підготовки якоїсь. От. І щоб вони добре прицілювались. Насправді, от, дуже цікаво, що також за ними спостерігати, коли ми підходимо до мішеней, для того, щоб вони зрозуміли, які у них результати, побачили. І дуже хлопці тішаться, якщо у них хороші результати, є влучання. Так? І ми намагаємося там пояснювати одразу ж на місці, які були помилки допущені, для того, щоб в майбутньому люди їх уникали. Так? Тобто неправильне прицілювання або це примруження очей, ось дає ось такий результат. Тобто на наступний раз врахуються речі і більше. Тобто, коли стріляєшся, ти не мусиш так прицілюватись? Ні, можуть бути навіть два розплющених ока. Зазвичай примружується одне око для того, щоб чіткіше бачити мішень, вивести ціль. І це окей, можна одне Так, одне можна заплющувати, так. А люди просто при пострілі, коли тільки натискають на спусковий гачок, одразу закривають очі. Тобто ми ж рухаємося, ну, зброя не стоїть на місці. Якщо ми не стріляємо не з упору, якщо ми стріляємо стоячи чи в коліні, ми ж рухомі, так? І оця віддача також дає от момент такого, що зброя у нас піднімається. Тобто чим краще ми тримаємо зброю, чим краще там, ми цілимося на цьому етапі, тим кращі результати у хлопців після стрільби будь-якої. Кого неможливо навчити стріляти? Ну, це не йдеться про людей з вадами зору чи з Паркінсоном, які, очевидно, ну, не можуть потрапити вже до вас на навчання. Ну, є люди, давайте так, навчити можна, якщо ми не говоримо, так, як сказав про вади зору, навчити можна будь-яку людину при її бажанні.
Наприклад, там був також випадок, ми ж з інструкторами там спілкуємося після занять, обговорюємо там певні там теми, плюси, мінуси, які ми там встигли помітити в процесі навчання. І до мене підходить мій колега і говорить: от твій медик сьогодні погано відстріляв. Питаю, чому? Що не так? Тобто навчають всіх одинаково, результати у людей різні. От, і каже, я намагався йому от пояснити, чому от потрібно це робити, а не так, як він це виконав. Він сказав, ну я просто ж медик, для чого мені там стріляти? Я стріляти не буду, я буду надавати допомогу. Не працює це так, зараз не працює. Медик – така сама бойова одиниця, як і стрілець в підрозділі, наприклад. Тобто це більше ми говоримо про якесь, можливо, небажання людей. Якщо він не прикладає зусиль, не враховує якийсь момент коригування його дій, він і не навчиться ніколи. Тобто, в принципі, за нашу практику не було таких людей, які б не стріляли після там, виправлення помилок або там, якогось постійного холостіння. Це також важливо. Є люди, які одразу хочуть стріляти. Тобто ми їм розказали, показали якісь ази просто, речі, якими повинні вони володіти перед першою стрільбою. І вони усі намагаються одразу там у бій. Та? Вони хочуть вже стріляти, вони хочуть випробувати себе, там свої можливості. Не потрібно тренувати, холостити в першу чергу перед стрільбою. Це дуже важливо. Тому що якщо вони не будуть враховувати якісь речі під час тренування до бойової стрільби, їх краще не допускати. Тобто, часто-густо вони, наприклад, коли трапляється затримка, тобто автомат заклинив, не стріляє. Дуже складно пояснити людині, що коли у нього щось трапилося із автоматом, не потрібно з зарядженою зброєю обертатися на інструктора, спрямовувати на нього ствол і наказати, у мене проблема. Якщо у тебе проблема, зайчику, став зброєю на запобіжник, піднімає ручку, ми підходимо і пояснюємо, в чому ситуація. Тобто це страшно. Тобто ми це називаємо такими другими днями народження, я б так сказала. Ну, буває страшно. Є такий стереотип, що дівчата нібито краще стріляють, ніж хлопці. Чи це дурня стереотипна, чи дійсно так є? Дівчата просто більш, я б сказала, такі старанні. Ну, але згрубше це залежить конкретно від людини, так, а не від статі, так? Так, так. В нас що дівчата, що хлопці, в принципі, на одному рівні гарно стріляють. От, це найбільше дивує чоловіків, особливо от мобілізованих. Це не стосується так військовослужбовців. От в нас була ситуація, коли хлопці перед ротацією купили каліматори або там оптику якусь придбали. От, і була ситуація, коли підходить до мене один чоловік і говорить, що він купив плити до бронежилета і хоче їх перевірити. Тобто ми що в цей момент повинні зробити? Викладаємо, наприклад, на певну дистанцію цю плиту, її прострілюємо і дивимося на результати. Тобто чи витримує вона, наприклад, цей постріл на ту чи іншу дистанцію чи ні. І коли він мене запитався, а хто тут з інструкторів, хто може там протестити? Я кажу, ну, можу я протестити, якщо у тебе є набої, будь ласка. Він такий, ви будете стріляти? Ну, а що, ви ж медик? Я кажу, так, яка різниця, яке це має значення? От, і справді так вийшло, він каже, ну, давай спробуємо. Він виставив плити, і після кожного мого пострілу просто бігав до плити і назад її ставив для того, щоб я далі могла здійснити постріл і випробувати саме. Нормальні плити виявилися? Так. Так не пробило, все добре, він з ними благополучно і поїхав. Хто краще забезпечений медикаментами, навіть аптечками, я б сказав, радше на фронті, український військовий чи російський військовий? Я просто пригадую от початок повномасштабного вторгнення, оці розпаковки російських аптечок, вони були жалюгідними. Зараз яка ситуація? Дивіться, скажу так, дуже багато залежить від підрозділу насправді. Якщо ми говоримо про ворожі війська, так, у них також є непогані аптечки, скажу так. Тому що там, коли спілкуюся із своїми там товаришами, які на сході, також інструктора є наші, і розповідають, що зазвичай це доволі примітивні аптечки. Бували випадки, коли вони ще стикалися з цими резиновими джгутами, які були там бинтами, якби це там банально не звучало, тампонами жіночими для зупинки кровотечі, як вони висвітлюють це. Вони, я перепрошую, тампони жіночі кровотечу не зупиняють? Звісно, ні.
Потрібно мати розуміння, якщо ми говоримо, наприклад, про кровотечі із ділянок, на які ми не можемо накласти турнікет, дуже важливо розуміти, що нам потрібно виявити джерело кровотечі, в першу чергу ушкоджену судину. Цю ушкоджену судину потрібно затиснути. Це або до м'язу, або до кістки, наприклад. Тобто пальцями її потрібно затиснути і повністю забити рановий канал, для того, щоб ми зупинили цю кровотечу. Коли ми говоримо про якісь жіночі гігієнічні засоби, які запихаються у рановий канал, вони не створять достатнього тиску, в першу чергу, і не зможуть зупинити кровотечу. Тобто у відсотків 90 ця кровотеча буде продовжуватись. Ми її візуально можемо зовні не бачити, але всередині ранового каналу вона буде накопичуватись і буде накопичуватися у м'язах. Тобто те, що ми не бачимо, що вона витікає назовні, не означає, що ми зупинили кровотечу. Тобто це дурня, і ніхто не користується цим, слава Богу. Наші хлопці це знають. Якщо ми говоримо про аптечку їхню, ще раз повторюю, у них є в багатьох підрозділах справді непогані аптечки. От, але в більшості, якщо ми говоримо про якусь якісну сертифіковану продукцію, яку рекомендовано, то не у всіх підрозділах є. У них зазвичай це такі китайські турнікети, які схожі на оригінальну продукцію, наприклад, якщо ми говоримо про CAT турнікет, найпоширеніший, один з найкращих турнікетів для надання допомоги, в них є просто дуже схожі копії. Вони не працюють добре, тому що вони є ненадійні у плані, коли затискається сам вороток, сама стропа, яка проходить крізь клейку стрічку, яка повинна сама створювати цей тиск, вона просто в самий найвідповідальніший момент рветься, тріскає, не спричиняючи тиску, який необхідний для зупинки кровотечі. От, і на мою думку, забезпечення наше значно краще і переважає. І що саме головне, що розуміння нашими хлопцями, що необхідно робити з цією аптечкою. Це також важливо, тому що наскільки б не була класна і крута аптечка у бійця, якщо ти не знаєш, що з цим робити, ти не надасть допомогу просто. Трапляються такі випадки, коли знову ж таки наші хлопці підходять, дають аптечки, подивіться, скажіть, що там потрібно, що не потрібно. Зазвичай це були там півлітрові банки антисептику, наприклад, там щось там дружина передала, наприклад, там хтось там якусь допомогу, так, там чи там сільська рада, наприклад, там якогось певного населеного пункту людям своїм постачає. І я говорю, що після того, коли людина пройде курс, вона сама зрозуміє, що йому необхідно в цій аптечці. Тобто є в нас певний список, який рекомендований, щоб ці речі знаходилися у аптечці, але в першу чергу кожен боєць повинен розуміти, що йому необхідно для тої чи іншої допомоги. Тому що якщо там я розповім, що тобі потрібно покласти чи не потрібно покласти, це буде неправильно. Або бувають такі речі, коли особливо це якщо якась іноземна допомога, там волонтерська допомога, приносить аптечку, справді там крута аптечка, в людини є якесь певне розуміння. І коли я бачу, що там є якийсь засіб, наприклад, вакуумний, запакований, і на ньому нічого немає, я не можу на 100% сказати, що це знаходиться всередині. Тобто необхідно це все відкривати, дивитися, спостерігати і пояснювати людині, там, що це тобі може знадобитися, це не потрібно тобі, до прикладу. От, є дуже багато засобів, в принципі, якими вони не користуються через складність у виконанні. Тобто є речі, є маніпуляції, які звичайний боєць не може робити. Точніше, навіть не може, не має права на цю маніпуляцію. Тому що це вже рахується лікарською маніпуляцією. Після повномасштабного вторгнення особисто ви не хотіли на фронт рвати, сказати, я там буду лікувати, я там буду стріляти, відчіпіться всі тут, я їду. Ну, на початку, мабуть, як і у всіх, це був страх. І я не розуміла, наскільки все от глобально, так? Тобто, якщо ми мене дратують люди, які говорять, що от у нас війна там триває трохи більше року. Насправді у нас війна триває 9 років. Абсолютно так. Так, і поки воно не дійшло трошки ближче до нас, умовно кажучи, люди на це дуже не звертали уваги. Взагалі, от інструктор в першу чергу призначений для навчання особового складу, і ми більш корисні тут. Ну, ви це розуміли. Так, я це розуміла. Але якщо б виникла така потреба,
Ну, я розумію. Так, то, звісно, тут навіть не обговорюється, це навіть не від мого там бажання чи небажання, нічого не залежить. Так, тут це робота, це твій обов'язок. Не рвалася, скажу відверто, не рвалася. Я розуміла, що там може чекати, очікувати, але ніколи не відкидала думки, що доведеться туди поїхати. Тобто, до цього люди, які говорять, що до цього готові, я просто не можу в це повірити. Людина ніколи не може бути до цього готовим. Тобто кожна людина сприймає по-різному оцей фактор. Так? І на той момент, просто коли от скільки все розпочалося, в принципі, мені здавалося, що я готова. Хоч вже виїжджати. Скажу так, ми до цього готувалися. Не можна сказати так, що я була впевнена, що війна зайде настільки далеко, тобто почнеться повномасштабне вторгнення, але з роками там, нашої роботи розуміння було, що необхідно готуватися, необхідно там закуповувати певну матеріальну базу, медикаменти. Тобто коли все розпочалося, в принципі, нам довелося лише це все зібрати, і, в принципі, бути готовими до цього. Скількох мобілізованих ви навчили за час повномасштабного вторгнення? Я розумію, що точно її кількості не скажете, але ну, приблизно. Ну, через нас, через наші навчання, пройшло більше 5 тисяч людей. Вони стали мобілізовані, учні ваші, умовно, так? Вони стали більш старанними після повномасштабного вторгнення, чи ні? Я, умовно кажучи, так, я завжди порівнюю із тими людьми, які були в місці проведення бойових дій і які не були у місці проведення. У нас трошки інакша задача, в принципі, першочергово, але ті люди, які повертаються, справді вони є більш старанними і цих людей є чітке розуміння, для чого вони це роблять. Тобто усвідомлення того, що те, чого ми тут навчаємо, є надзвичайно важливим. В людей міняється думка. Так, якщо я кажу, є люди, які доволі скептично до цього відносяться, після повернення розуміння того, що це необхідно, в них, тобто, змінюється взагалі думка на рахунок. Стараються і працюють більше. Хоча тут вже ми акцентуємо більше на практичних якихось відпрацюваннях. Теорію вони, в принципі, їм вже відома, зрозуміла. Ми тут більше схиляємося до практичних якихось відпрацювань, ускладнюємо певні ситуації, ускладнюємо там рівні поранених, так, або намагаємося якимось чином їх там дезорієнтувати, спонтеличити. От, тобто складність підвищується з кожним разом, чим частіше до нас повертаються хлопці, там медики, з якими я вже до цього працювала, ми намагаємося їм ускладнювати задачі. От, тому що вони говорять, що це не зовсім те, як ми проходили перші рази. Тобто на перших етапах їм потрібно було дати чітке розуміння, що робити і як. Угу. А якщо ми говоримо вже про етап, коли ця людина в реальних умовах надавала допомогу, коли ця людина вже комусь рятувала життя і вже має розуміння, як робити, ми вже починаємо ускладнювати. Тобто це так само, як і з дитинкою, яка перше тримає голову, потім вона там сідає, потім вона повзає, стає на ноги і бігає. Так само і тут. Тобто ми не починаємо з чогось надважкого для того, щоб в людини не було якогось розуміння. Ми починаємо із найпростішого, поступово ускладнюючи задачі. Ви вже говорили про певні випадки такої гендерної дискримінації, як часто вони трапляються і що це за випадки загалом? Зараз випадки там якогось пригнічення нашого морально-психологічного стану фактично відсутні. В принципі, зараз це набагато рідше трапляється, ніж було раніше. Чоловіки вважають, що більшість чоловіків донедавна вважали, що ми не можемо стояти з ними на одному рівні. На рахунок випадків, чомусь просто для чоловіків поняття гендерної рівності означає те, що ми повинні разом приймати душ, ходити разом в туалет і жити в одній казармі. А не про те, що жінка може займати таку ж саму посаду, як і він, працювати так само, як і він. Якщо говорити про поняття, то ми просто повинні забезпечуватися тим же самим,
тій самій якості, в тих самих умовах знаходитися, що і чоловіки. У нас також є відрядження. Ми також виїжджаємо там, там на різні полігони, на різні навчання, тренінги і тому подібне. І єдине, що нам необхідно, це просто мати місце, де ми можемо там відпочити, наприклад, так, якщо ми говоримо про якесь довготривале відрядження. Mm-hmm. От, але це ні в якому випадку не означає, що я буду жити в набагато кращих умовах, ніж чоловіки, і виконувати менший обсяг роботи, ніж вони. Ні, в нас є, можливо, це не стосується певних підрозділів, я говорю суто про свій підрозділ. Хлопці до нас дуже добре ставляться наші. В них завжди є розуміння того, що десь колись нас потрібно замінити. Є випадки, такі трапляються, допомагають нам і по всіх, от, коли можливість є така, вони намагаються якось нас відсторонити від чогось. Тому що, там, якщо ми говоримо про початок, також були випадки, коли нам доводилося заступати на нічні чергування, певні по охороні, там периметру, наприклад, того місця, де ми знаходилися. І хлопці завжди давали нам можливість відпочити. Тобто вони на себе брали цю роботу, тому що зранку потрібно було вставати і далі проводити заняття, далі готувати людей. Оце там, суцільне. Ми збилися просто із того, який це день, скільки часу ми вже тут знаходимося. Не було якоїсь певної втоми до моменту, поки ми не потрапили перший раз додому. Тобто не відчувалося, що ти втомився. Було розуміння того, що це важливо. Важливо для усіх нас. Там, для спільної нашої перемоги. І після цього хлопці, кажу, наші намагалися нас якось там підстрахувати, допомогти. Але жодного разу від них я не почула того, що ми щось недопрацювали і зробили не так. Вони дивляться на нас як на рівню. Як пресікати випадки, можливо, як ви пресікаєте випадки, коли стаються якісь розмови на кшталт, та ти дівчина, ти не вмієш стріляти, я хлопець, я тобі зараз покажу. Ну, на початку я намагаюся спокійно з ними поговорити. По-перше, я ніколи не сприймаю якусь необґрунтовану критику від людини, яка щойно там прийшла, умовно кажучи, там з вулиці, так? Якщо єдиний його аргумент, що я жінка, я просто на це не звертаю уваги, от і все. І якщо людина може мені пояснити, в чому саме причина, чому він так думає, пояснити мені або вказати на якийсь мій недолік, я його прийму. Ідеальних людей не існує. Ми також помиляємося, ми також допускаємо якісь певні погрішності у нашій роботі, без цього ніяк. Тобто ми живі люди. Від того, що ми військові, ми не стаємо якимись ідеальними. Так? Тобто ми також помиляємося. Якщо, ще раз говорю, якщо людина може пояснити, чому вона так вважає, і вказати якийсь на мій недолік, я його прийму. Важко, але я його прийму. Зазвичай такого немає зараз. Тобто не аргумент те, що я жінка чи дівчина. От, а якщо людина просто намагається якимось чином там принизити, просто ставлю на місце, от і все. В мене знаходяться аргументи. Чи є якісь речі, з якими жінка стискається на службі, з якимись такими неприємними речима, банально від умов, де спільні туалети, я, наприклад, до якихось фізіологічних відмінностей. Я дивився інтерв'ю, здається, Маргарити Рівчиченко, військової. Вона казала, що важко знайти взуття, тому що його небагато, чи те, що в жінок є груди і бронежилет нормально не прилягає. Ну, тобто з такими речима. Є речі. Наприклад, якщо ми говоримо про якісь умови там банально відпочити, прийняти душ адекватно. В нас є такий самий приблизно час, як і у чоловіків. Дуже часто траплялися такі випадки, коли ми в останню чергу йшли там митися, не вистачало гарячої води, милися в холодній, або ж коли починалася тривога повітряна, і необхідно було з волоссям мокрим бігти до нас в приміщення, де ми проживали, екіпіровуватися
і там мокра голова в шампуні, там все стікає просто, а ти одягаєш шапку, каску, бронежилет і біжиш в укриття. Тобто я правильно розумію, якби було окремо душові, ви би встигали? Ну, в принципі, ніхто не застрахований від того, що якби в мене була окремо душова, і я приймала душ, і почалась повітряна тривога. Ну, умовно кажучи, це не від цього залежить. Mm-hmm. Тобто, є можливість де там помитися, відпочити, поспати, супер. Ми не відштовхуємося від умов. Умови такі, які вони є, ми їх приймаємо. А щодо забезпечення? Мається на увазі одежа, екіпірування. Ну, одежа, взуття. Ну, в принципі, я не можу сказати, що зараз складно знайти якесь взуття підходяще. В плані от екіпіровки, бронежилету, справді, якщо там фізіологічно у жінки більші груди, складніше в плані припасування екіпіровки, навантаження більше просто йде. Незручно в якомусь плані. Ну, до цього також звикається. Ще трохи таким мінусом є те, що там немає жіночої форми. Можливо, десь вона є, а в нас її немає. Це також певна незручність, тому що якщо там фізіологічно, у жінок там ширші бедра, у чоловіків більш такі трикутні. От, і в цьому виникає складність. Потрібно постійно там підшивати, переробляти для комфорту і для зручності вже в подальшому. Щоб сказати, щоб назвати це якимось особливим недоліком, ні. Ну, але завжди можна покращити. Завжди можна покращити. Та, завжди ми за лише це, за те, щоб там жінок так само забезпечували формою жіночого пошиву, берцями, там не берись там. Цей 40-й розмір, бо інакшого немає, меншого немає, до прикладу, так? Тобто зараз таких речей фактично немає. Зараз все в порядку, ми, в принципі, забезпечені всім необхідним. Чого не вистачає, ми можемо придбати. Ніхто це не відміняв. Можемо щось попросити допомоги якоїсь у волонтерів. Тобто з забезпеченням, в принципі, зараз якихось проблем немає. Більше ми схиляємося на те, щоб працювати от суто на медичному напрямку, закуповувати більше турнікетів, закуповувати більше якісних аптечок, прив'язувальні пакети, бандажі і тому подібне. І цей перелік можна перечислювати просто безкінечно. Цього завжди не буде вистачати. Це завжди дуже і дуже важливий ресурс для кожного. І коли його не вистачає, це велика проблема. Я не знаю, чи ви дивилися це щодо інструктажу, знову ж таки. Чи ви дивилися матеріал телебачення Торонто про псевдоінструктора Instructor.ua? Ні, не бачила. Суть в тому, що оця команда Instructor.ua, які якусь свою техніку проводять стрільби, насправді виявилися якимись псевдоінструкторами. Наскільки такі історії зараз поширені, це йдеться і щодо навчання з вогневої і тактичної медицини? Ну, насправді, я також бачила дуже і дуже багато роликів і певної інформації там в просторах інтернету, як готують бійців. Знову ж таки, це починаючи від там від Тіктоку, закінчуючи Фейсбуком, якимось відеоуроками від, як ви кажете, псевдоінструкторів. Це страшно. Чесно вам скажу, тому що коли от такі люди готують інших людей і намагаються переконати їх в тому, що це їм може знадобитися, це страшно, тому що ми вже з своєї точки там зору можемо зрозуміти, як це буде працювати або як це буде не буде працювати в потрібний час, в потрібних умовах. Я дуже негативно відношуся до таких речей. Це стосується як і вогневої підготовки, якісь новомодні стійки бойові, якісь дуже цікаві способи для ведення вогню і з якимись цікавими додатками. Воно не працює. Дуже багато речей залежить, звісно, від випадку. І навіть не завжди те, що ми рекомендуємо, може спрацювати. Тобто це дуже і дуже такий несподіваний фактор може вплинути на ту чи іншу, наприклад, якщо ми говоримо про медицину, про допомогу. Так? Немає стандартних, немає постійних якихось банальних ситуацій, по яких ми, як по накатані, можемо спрацювати. Бували випадки, коли ми вже вступали там в певні там дебати, сутички із інструкторами цивільними.
які в нас бувають заняття, коли наш підрозділ вже підготовлений, їде ще на одне злагодження, до прикладу, і там вже допомагають нам цивільні інструктора в якомусь плані, щось своє розповідають, додають, і ми з ними дуже часто стикаємося з такою проблемою, що вони навчають трохи по-інакшому. Я так розумію, що головна проблема потім, коли, умовно кажучи, стає людина мобілізованим, їй треба не навчати, а перенавчати, що є складніше. Так, так. Тому що от вони говорять, а от там нам ось такий інструктор розповідав по-інакшому. І починаєте, це не дуже, умовно кажучи, професійно, коли один інструктор говорить одне, інший інструктор говорить зовсім інші речі. І тоді вже починається, потрібно аргументувати, чому так, а чому не інакше, пояснити і дати людині розуміння, що те, що сказали ці інструктори, не буде працювати і неправильно взагалі є. Угу. Неправильно у плані надання допомоги, якщо ми говоримо, що ми знаходимося у складі підрозділу. Як я вже раніше говорила, що медик не тільки виконує функцію медика, так, а він ще й виконує функцію там бойової одиниці кожного підрозділу. І ми повинні діяти виключно за вказівкою нашого командира. Тобто не те, що я собі захотіла і зробила. В мене є командир, який в подальшому повинен дати мені якусь вказівку, щоб я її виконала. Тобто, і коли вони говорять про те, що там необхідно одразу ж бігти до цього пораненого, не розуміючи ситуації, які можуть трапитись насправді. От коли хлопці повертаються зі сходу, розповідають ті чи інші випадки, коли там не вдавалося підповзти, не вдавалося одразу евакуювати. І коли ти намагаєшся їм донести ось цю інформацію, щоб вони не поширювали її, не навчали інших людей неправильно. Тому що для них це може стати дуже фатальною помилкою взагалі у наданні допомоги. І намагаємося донести. Я сподіваюся, що ці інструктори, з якими ми там раніше співпрацювали, розуміють це і більше не дають якихось неправдивої інформації. Тому що курсів є насправді дуже і дуже багато. Протоколів... А як підібрати правильні курси? Ну, дивіться, ми працюємо по курсу TCC, це курс Сполучених Штатів Америки. Він показав себе найкраще взагалі зі всіх курсів, за якими навчалися люди. Там тактична медицина дуже глибоко поширена із тактикою і правильністю дій там бойового медика, наприклад, у підрозділі. І цивільні можуть знайти ті самі курси? Так. Цивільні можуть знайти ті самі курси, але потрібно ще, щоб було розуміння, знову ж таки, у володінні зброєю, о ситуації, яка трапляється. Наприклад, вони там дуже акцентують за те, щоб під час, наприклад, надання допомоги, коли триває активний бій, коли знаходимося під вогнем, забирати зброю одразу у людей, забирати її, відкидати. Ну, ніхто так не буде робити. Ніхто не буде одразу, якщо я підповзла чи прибігла до пораненого, то першим ділом я буду надавати йому допомогу. Вони акцентують на речах, на які ми не звертаємо просто-напросто уваги. І вони дають таке розуміння людям, що відібрати зброю у пораненого набагато важливіше, ніж надати йому допомогу. Чому? Тому що, наприклад, він може нашкодити тобі цією зброєю. Так, може. Але якщо ти висунувся йому на допомогу, щоб зробити щось, і якщо ти ризикуєш своїм життям заради цього, то не акцентуємо на цих речах уваги такої. Так, от якщо брати, просто дуже довго розповідати от по певних таких нюансах, по протоколу, звісно, коли ми в укритті знаходимося, ми забираємо цю зброю першочергово для того, щоб, бо вона нам заважає. Скажу так. Тобто, я, звісно, якщо ми говоримо про зміни там психічного статусу людини, яка внаслідок травми не розуміє, що відбувається, і бувають випадки, коли може нашкодити, так? Але ми тут більше схильні до того, що необхідно забрати все необхідне від нього, для нього, умовно кажучи, так? Ту ж саму зброю, ножі, вибухівку, будь-що, що може стати загрозою для вас чи для рятівника. Так, от, але в більшості випадків це працює так, тому що ми хочемо роззброїти людину, бо нам заважає при наданні допомоги, при огляді самому ця зброя. От, і це такий самий банальний примітивний приклад того, на чому вони акцентують увагу.
Наприклад, є речі, знову ж таки, вони працюють, на мою думку, за якимись певними там старими протоколами, тому що коли запитуємо, за чим ви працюєте, чим ви керуєтеся, у відповідь ми нічого не отримуємо. Тобто вони щось чули, можливо, якісь курси вони проходили. І я не кажу, що вони погані інструктори. Я говорю про те, що інструктор також ніколи не повинен стояти на місці, він повинен вдосконалюватися. Є дуже багато речей, яких ми навчали колись по одному, а зараз ми кардинально по-інакшому навчаємо людей, тому що так не працює вже. Як а можна якимось чином розпізнати псевдоінструктора, можливо, ви порадили? От я цивільний, я потенційно хочу пройти якісь курси. Я вже зрозумів, що можна обрати TCC, правильно? Так, курс TCC. І, а як розпізнати інструктора, який видає себе інструктором? Ну, взагалі, в першу чергу, мабуть, по-перше, коли ми починаємо проводити заняття, особливо якщо це аудиторія нова для нас, так? Ми з цими людьми ніколи не працювали. Але це не про цивільних йдеться? Чи ви також з цивільними працюєте? Ну, з цивільними ми дуже рідко працюємо. Ми в більшості з військовими інструкторами працюємо. І, по-перше, коли інструктор представляється, він озвучує там назву курсу, за яким ми будемо працювати, певні навчальні питання, за якими будемо ми працювати. І в першу чергу ми завжди говоримо те, чим ми керуємося. Тобто цей курс, наприклад, він визнаний в Україні, і майже усі медики, і бойові медики, парамедики працюють за цим курсом. От, якщо людина пройшла якісь там онлайн-курси або отримала якийсь сертифікат за 3 дні, це не інструктор. Ну і очевидно, напевне, треба зважати на звання його, де він був, де він навчався, де він вчився там стріляти чи лікувати. Ну так, дивіться, я вам скажу так. Я працювала з інструкторами, які є цивільні і які взагалі не мають ніякого відношення. Це ще базувалося на тому етапі, коли я проходила навчання. Угу. Тобто нас навчали люди, які проходили курси у Сполучених Штатах, у Іспанії, у різних країнах, в принципі, вони проходили ці навчання. Це одні із, мабуть, найрозумніших людей, інструкторів, з якими я стикалася. У них немає, у них, точніше, є відповіді на усі питання, які б ти не задавав в процесі навчання, це ще коли ми навчалися, так? От, і я ще раз повторюю про те, що не усі цивільні інструктори там якісь погані чи некомпетентні. Є насправді дуже і дуже багато хороших спеціалістів, нехай вони будуть цивільними, у яких є розуміння і які аргументовано можуть пояснити щось. Тому що коли інструктор не може відповісти на питання, він повинен задуматись, чому він не знає відповіді на це запитання. Це, в принципі, нормально. Я ще раз повторюю, там універсальних людей не існує, і бувають випадки, коли я сама іноді задумуюся, коли люди задають питання, наприклад, по сполученню різних травм, як чинити в тому чи в інакшому випадку. І повинно бути розуміння, щоб не зашкодити і намагатися врятувати життя людині, і ще не завдати додаткових травм, що також дуже і дуже важливо. От. І дуже багато речей мене справді навчили цивільні інструктора, з якими в подальшому в роботі також ми стикались неодноразово. От. І тільки таких мало. Більше, от кажу, от таких псевдоінструкторів. Одразу по спілкуванню людина, яка вже, в принципі, частково компетентна, наприклад, в тому ж курсі, який ми викладаємо, яка вже його прослухала, починаються от такі також спори з цими псевдоінструкторами. Знову ж таки, також наша попередня ротація, яка в подальшому вже висунулася на схід, працювала, і їм доводилося працювати із цивільними інструкторами. От, і потім мені мої медики писали про те, що вони відкрили спір із інструкторами, сказали, що їх навчали зовсім по-інакшому, і вони будуть працювати так, як їх навчали від початку. От. Ну і пішли вони з цими інструкторами не бачились. Чи є для інструктора якесь питання, яке звучить ну, просто неймовірно по-дурному, чи що не хочеться от слухати? От, наприклад, я там журналіст, там якийсь застілля в родини, там мені можуть сказати, слухай, що там новини? Мабуть, найчастішим питанням це було, коли закінчиться війна? Юля, що там, як ситуація, коли закінчиться війна? Ну, мені важко сказати, коли закінчиться війна. Всі ми дуже хочемо, щоб вона закінчилась якнайшвидше.
принципі, так, але ну, якщо я буду там на посаді генерала, можливо, я буду знати, коли закінчиться війна швидше. Але на цьому етапі, от найбільше, що дратує, а що там, а коли там війна закінчиться, коли війна, я не знаю. Я сподіваюся просто, що вона закінчиться якнайшвидше. Але ну, вже таких дурних питань, в принципі, не існує. На початку від людей, от коли тільки ми почали знайомитися, тільки почали з ними працювати, було дуже багато цікавих питань, дуже багато дурних питань. От, але ми намагаємося адекватно відповідати на всі, які б вони там дурні не були, тому що не є просто дуже такі, знаєте, безпосередні люди, які справді запитують, тому що їм цікаво. Це не через те, що вони хочуть якось там зірвати заняття чи якось спровокувати тебе, а є люди, які справді не розуміють, чому так, а не інакше. І потрібно це дати розуміння, 10 разів пояснити, 15 разів пояснити, щоб просто людина це зрозуміла. Не всім одразу це так дається от просто. Є люди, які швидко сприймають матеріал, є люди, які швидко пристосовуються, акомодовуються до військової служби. Іноді дивлюся, і людина, яка вчора взагалі до служби і до війська не мала ніякого відношення, сьогодні стоїть вже от на хорошому, такому високому, достатньому рівні. В першу чергу це від бажання залежить. На сам кінець хочу вас про кінець війни запитати. Не зовсім так. Ми не знаємо дійсно, коли вона закінчиться, і невідомо, що далі буде. Цілком ймовірно, фронт посунеться в одну сторону, ще в якусь. Кожен може бути готовим піти в армію. Ніхто не застрахований практично від цього. Можливо, у вас є поради, як краще підготуватися, якщо доведеться бути на фронті? Дивіться, от ті люди, які мобілізувалися ще на початку, вони закінчуються. Як би це там сумно не звучало, і мотивація у людей, в когось вона зростає, в когось вона падає. Все залежить від людини і від самої ситуації. Тобто, якщо у нас є певні резерви, є певні ресурси ще, і ми якийсь певний час можемо протриматись, тобто, дай Боже, щоб війна закінчилася якнайшвидше, і ми перемогли. Але якщо ця війна затягнеться, далі просто часу не буде цим людям готувати, проводити їм якісну підготовку. Ті люди, які... яких це, як вони кажуть, не стосується, які не хочуть, там, наприклад, мобілізуватися, приходити до війська і навчатися, дуже погано для наших хлопців, тому що їх також потрібно міняти. Люди також хочуть відпочити, людям також потрібно відійти від цього. Немає людей, які хочуть там залишатися на постійній основі. І що буде, якщо ці люди почнуть закінчуватися? І дуже швидко. З тими темпами, які відбуваються, там, ну, я не маю права там якимось чином ситуацію там пояснювати, яка там зараз відбувається, чи якось її коментувати, тому що мені теж багато речей дуже невідомі. Але наші війська також несуть великі втрати, і цих людей також потрібно буде кимось замінювати. І коли у нас буде більший резерв, буде більше підготовлених людей, буде набагато простіше потім. Це не так, що сьогодні дав автомат, і завтра людина вже їде воювати. Підготовка триває місяць, два, три місяці. І не можна сказати, що це повноцінна підготовка. Люди ціле життя готуються до таких речей. Найбільше мене дратують, мабуть, люди, які говорять, що у мене немає бойового досвіду. У мене немає бойового досвіду. Так, люди не народжуються із бойовим досвідом, вони його здобувають. Потом, кров'ю і такою ціною, на жаль. Але от... ті люди, яких це не стосується, рано чи пізно почне стосуватися. І це набагато страшніше. І якщо в людей зараз не буде розуміння того, що необхідно зараз намагатися вдосконалювати якісь свої навички, знову ж таки прийти до цього війська і бути готовим до цього, щоб там боронити державу, то ну, не можна так казати, але ми нічим не будемо кращими від нашого ворога. То що робити звичайному, поки що, скажімо так, цивільному? По-перше, в нього повинно бути розуміння, і він повинен бути до цього готовий.
Знову ж таки повторюся, ті люди, які говорять, що там це не їхнє, це вони себе непогано реалізували там в цивільному житті, вони не хочуть залишати цих. Він не хоче жити в палаці, він не хоче жити в болоті. Йому комфортно тут. Я це розумію. Нам усім комфортно вдома, в теплих умовах. Не дуже приємно, коли ти замерз за цілий день, там набігавшись, чи якщо там говорити там про наших хлопців, ніхто з них не хоче цього. Ніхто. Всі хочуть бути вдома своїми сім'ями і щоб все було спокійно, мирно і тихо. Але коли зараз така ситуація, найбільше от дратує якась там байдужість чоловіків. Для мене було колосально дивним, коли от за певний період часу, коли ми в нас вже там трохи ми почали акомодовуватися у цивільне життя, тому що дуже складно було на початку. Ми звикли, що це кожного дня якісь навчання, кожного дня це там полігони, кожного дня це мобілізовані. І коли я вперше, мабуть, за певний період часу приїхала у Львів, я була просто от шокована, що люди собі там ходять, люди живуть, і це супер, що люди можуть себе зараз так почувати, можуть працювати. Але найбільше мене лякає от байдужість чоловіків, які от навіть не думають, не розглядають такого варіанту про те, що вони можуть піти в армію. І коли там лякаються, ховаються від воєнкомату, це також дуже і дуже неприємно. Тобто я і будь-хто з тих моїх колег, які служать, ми хотіли цього. Так, ми хотіли неймовірних вражень, полігонів постійних. А хтось не хотів, і для нього це нормально. Він не бачить нічого в цьому надзвичайного, і це найбільше сумно. Повинно в першу чергу бути розуміння того, що ця людина може стати в нагоді, може допомогти нас приблизити до чого ми всі стільки часу йдемо. Це купа сліз, купа різних речей, які насправді ховаються от за нашими спинами, тому що всі ми втомлюємося, ми втомилися. Також. Наш ресурс також не є вічним. Тобто потрібно, як то кажуть, свіжа кров. Не обов'язково, що ця людина одразу поїде на схід. Він може також стати хорошим інструктором і допомагати нам в процесі навчання людей, які там готові виїжджати. Так? Тобто це зараз якесь покарання для людей. Не повинно бути такого. Звісно, основна маса, яка прийшла і готова була виїжджати, вона приходила ще на початках, там до літа, умовно кажучи, весна, от літо. От решта ті, хто приходили вже пізніше, ми глибоко їх поважаємо і цінуємо, що люди ще приходять, тому що справді є люди, які готові підписувати далі контракт, служити. От, але їх все рівно мало, не вистачає. От і потрібно бути готовим. Краще мати вже певні навички, знання і розуміння того, що може їх очікувати, аніж коли це несподівано трапиться. От і все. Дуже дякую. Я теж закликаю до того, щоб і не бути байдужими, головне, і принаймні вдосконалювати самому. Це Юлія Мірчук, старший інструктор з бойової підготовки Нацгвардії України. Незабаром, власне, буде день Нацгвардії. Вітаю вас професійним святом. Дякую за розмову. Дякую за те, що допомагаєте рятувати життя наших героїв і знищувати ворога. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь та коментуйте, ставте лайки. Побачимось.